Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. 9-те скликання. ЦВК опрацювала більшість електронних протоколів. Яка Верховна Рада вимальовується? Прайс на мир. Скільки Трамп пропонує заплатити за вирішення арабо-ізраїльського конфлікту? Прилетіли. Навіщо у Німеччині хочуть обмежити авіаперевезення і підняти ціни на квитки? Триває підрахунок голосів у Центральній виборчій комісії. На цю годину вже опрацьовано майже 80% електронних протоколів. У ЦВК перебуває мій колега Даніїл Снісар. Він з нами на прямому зв'язку. Даніїле, вітаю тебе. Тож, які партії проходять до парламенту і з якими результатами? Розкажи нам, будь ласка. Наталія, вечір добрий. Ну, схоже, що п'ятірка стійка лідерів політичних сил, які набираються більшу кількість голосів і проходять до парламенту 9-го скликання, вже сформувалися. Зміни у результатах, якщо і відбуваються, то у межах 1%. На цю хвилину Центр виборчком опрацював вже майже 84% електронних протоколів. Тож, саме зараз маємо можливість побачити актуальне розташування політичних сил. Підтримкою у майже 43%. Місця у парламенті собі забезпечила партія «Слуга народу». Також до Верховної Ради 9-го скликання потрапляє опозиційна платформа «За життя». Їх підтримали майже 13% виборців. У трійці лідерів – «Європейська солідарність». Їх показник 8,3. Майже стільки ж з різницею у 0,2 у «Батьківщини». І замикає п'ятірку «Голос» Святослава Вакарчука. У них, у цієї партії, підтримка 6%. І решта політичних сил прохідного бар'єру не долають. У Центр виборчкомі планують, що вже завтра оголосять результати за опрацьованими електронними протоколами. Примітно, що ці вибори відзначилися відразу двома рекордами. Перший – це явка, яка склала нижче 50%. Такого в історії українських незалежної України ще не було. І друге, що чим відзначилися ці вибори, це кількість депутатських крісел, які можуть зайняти представники однієї політичної сили. Йдеться про «Слугу народу», які ця партія завдяки своїм мажоритарникам, які перемагають на більшості округів, може отримати у Верховній Раді відразу половину від усіх депутатських портфелів. І це дозволить політсилі уникнути формування коаліції. У Центрвиборчкомі рахують також електронні протоколи щодо результатів на мажоритарних округах, і цей показник зараз складає майже 85%. Остаточні результати Центрвиборчком має оголосити до 5 серпня. Наталія. Дякую, це був Даніїл Снісар. Із останньою інформацією з Центру виборчкому про підсумки голосування на позачергових виборах народних депутатів України. Окружкоми по всій країні весь день приймали від дільничних комісій протоколи з мокрими печатками. Члени комісії нарікають, що підрахувати голоси вдалося швидше, ніж здати документи в ОВК. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Довжелезні черги, спека. В окружних виборчих комісіях Запоріжжя люди годинами сидять на мішках із бюлетенями. І ось ми вже наскільки, немає ніяких умов, ми задихаємося, я і мої члени комісії. Дехто не витримує, спить під час оголошення результатів голосування. Ми все робимо, щоб було краще. 30 комісій ми прийняли, 15 відправили до адміністратора, оператора, вводять систему вибори. Загалом вибори в Запоріжжі відбулися спокійно, заявили в поліції. Хоча один інцидент трапився вночі. На дільниці Хортицького району невідомі через відкрите вікно розпилили сльозогінний газ. Утім, процедурі підрахунку голосів це не завадило. Трьох зловмисників правоохоронці затримали, відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Виснажені члени дільничих комісій в окружкомі Дніпра. Кажуть, не сплять уже другу добу. Всю ніч рахували голоси. Уставши, звісно. Сутки не спати, це тяжело. Загалом на Дніпропетровщині за партійними списками до Верховної Ради проходять лише дві політичні сили – «Слуга народу» та «Опозиційна платформа за життя». В обласному осередку Комітету виборців України нарікають на підрахунок голосів за мажоритарними списками. Є низка питань до окремих дільничих виборчих комісій, на яких несподівано перемогли ті кандидати, які, наприклад, в межах всього округу там тільки другі, треті або четверті.
Ну, це свідчить про те, що у нас просто працювали певні технології фальшування і махінацій під час підрахунку голосів. Весь день були черги і в окружних комісіях Черкащини. Голови ДВК нарікають на непідготовленість приміщень, катастрофічно не вистачає стільців. А от в окружкомах запевняють, процес затягується через недосвідчені членів дільниць. Третину протоколів ОВК повертає на доопрацювання. Ви бачили, що люди в залі втомлені, цілі сутки на ногах, перевантажена голова. І просто, щоб їм хоч трошки було десь сісти. Розміститись нема де. Нема стільців, нема, ну, якісь би лавочки хоч поставили. Велелюдно і в приміщенні ОВК в Ужгороді. Члени дільниць кажуть, встигли вже тут і виспатися, і поїсти, і пересваритися один з одним. І цілу ніч ми тут, хто на бюлетенях трошки відпочивав, хто на цих складах. Ви знаєте, хотіло би, щоб краще відношення було. Працівники ОВК на нарікання не зважають. Кажуть, працюють згідно з протоколами. Перші бюлетені прийняли близько 23-ї, а на 19-ту годину опрацювали майже 80% протоколів. Чому довго проходить сама процедура опрацювання? Тому що є два протоколи, плюс самі ДВК допускають досить багато суттєвих помилок при складанні самого протоколу. Учора Закарпаттям пронеслася негода. Кілька дільниць залишилися без світла. Однак на їхню роботу це не вплинуло. Щодо порушень, то в області їх не зафіксували. Явка дещо більше, ніж 49%. Це найнижчий показник по країні. Артем Антоненко, подробиці, телеканал Інтер. Посли країн Великої Сімки в Україні привітали нашу державу із проведенням виборів до Верховної Ради. Вони зазначили, що голосування відбулося із дотриманням основних прав і свобод. Як відгукнулися політики в інших куточках світу та що пишуть ЗМІ, дізнаємося від Олени Абрамович. Сезон відпусток дається у знаки. Низька явка виборців і млява реакція політиків. У Брюсселі на дільниці, що відповідає за дві країни – Бельгію та Люксембург – з'явилося усього 16% виборців. Затишшя і на твіттер-аккаунтах західних політиків відреагувало усього кілька країн. Першою була Канада. Вітаємо народ України з проведенням парламентських виборів сьогодні. Канада рада підтримати вільні і чесні вибори в Україні. Ми будемо і надалі підтримувати зусилля народу України, спрямовані на розбудову безпечного, процвітаючого та демократичного майбутнього. В офісі президента Польщі тим часом результати виборів назвали політичним успіхом президента Зеленського і запросили його зробити перший офіційний візит до Варшави 2 вересня. Доєдналися до вітань прем'єри Молдови та Чехії. Вітаю, громадяни України надали потужний мандат партії президента Зеленського провести їх через ці тяжкі часи. Викликів багато, але я вважаю, що цей успіх приведе до подальших реформ і активнішої співпраці з Чеською Республікою. Шановні українці, я вітаю вас із сьогоднішньою мобілізацією і чітким голосуванням проти корупції, голосування за зміни нових політиків, які керуватимуться лише національними інтересами. А от західні ЗМІ не оминули увагою українські вибори. У минулому комік, а тепер український президент Володимир Зеленський знову увійшов в історію, пише газета «Політико». А видання «The Guardian» підкреслює це вперше. У пострадянській Україні одна партія здобуває більшість. І застерігає попереду непростий. Простий шлях. Війна забрала більше 13 тисяч життів. Тепер Зеленський зіткнеться з тими самими викликами і може швидко втратити популярність, якщо не досягне успіху. А успіху від нього і українці, і Захід чекають у боротьбі з корупцією, нагадує вже американська газета «Нью-Йорк Таймс». А ще в припиненні війни на Донбасі та підвищенні рівня життя народу. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вибори в Україні відбулися за умов чесної конкуренції. Такого висновку дійшли міжнародні спостерігачі, які стежили за голосуванням. Водночас недостатньо прозорим, на їхню думку, було фінансування кампаній. Більше подробиць у матеріалі. Місія спостерігачів від ОБСЄ – одна з найбільших, що прибули в Україну на час проведення виборчої кампанії. Упродовж дня голосування вони відвідали кілька сотень дільниць. Хочу подякувати мільйонам українців, які зробили надзвичайно багато, щоб ці вибори до Верховної Ради були демократичними. Люди згуртувалися і прийшли на дільниці проголосувати за докорінні зміни, такі необхідні для держави. Загалом вибори відбулися мирно, відкрито і прозоро. Ми позитивно оцінюємо волевиявлення українського народу. Водночас фінансування виборчої кампанії не було таким прозорим, як мало бути.
Найбільш непрозоро, на думку спостерігачів, було фінансування виборчої кампанії в одномандатних мажоритарних округах. У регіонах використовували адмінресурс. Ще один виклик для українців – дуже швидка і динамічна виборча кампанія. Попри стислі терміни і труднощі підготовки до перегонів, дільничі виборчі комісії та ЦВК вклалися в часові рамки, зазначила Мадлен Мун, голова делегації Парламентської асамблеї НАТО. Ми побачили спокійний виборчий процес, тому високо оцінюємо роботу ЦВК. Водночас були й недоліки, особливо якщо йдеться про одномандатні мажоритарні округи. Тому новообраній Верховній Раді варто якнайшвидше почати роботу над удосконаленням виборчого законодавства. Загалом виборчу кампанію відстежували понад 800 іноземних спостерігачів. Представники ОБСЄ, Європарламенту та Парламентської асамблеї НАТО. Усі вони позитивно оцінили процес волевиявлення. Однак звернули увагу і на проблеми. Деякі дільниці відкрилися невчасно, а дехто з виборців порушив таємницю голосування, показував заповнені бюлетені іншим людям. Міжнародні експерти поки що стримано реагують на результати голосування. Утім, як і самі українці. Посмотримо, це вибір молодіжі. Увидимо, чим це закінчиться через 5 років, може, раніше. Бог їм допоможе. Ну, що буде через рік? І буде ли в октябрі місяці у нас тепло вдома? Вот это под большим вопросом. Міжнародні спостерігачі підсумували. Парламентські вибори відбулися, адже порушення, зафіксовані в день голосування, не були системними, а отже не вплинуть на остаточний результат волевиявлення. Богдан Вербицьк, Наталія Шумакова, Денис Швець та Геннадій Нікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Комітет виборців України відзвітував про порушення. Здебільшого вони стосувалися некомпетентності членів виборчих комісій на дільницях. Серед помилок – видача виборцям бюлетенів без паспорта, заборона знімати на камеру роботу дільниць, а також відмова у реєстрації спостерігачів. Окрім того, зафіксували випадки незаконної агітації, навіть підкупу виборців. Значна кількість порушень і проблем в роботі комісії були спричинені неправильним трактуванням закону про вибори з точки зору членів виборчих комісій. Іноді це призводило до псування виборчої документації, коли, скажімо, штамп вибув, проставили неправильно, відповідно, бюлетені треба було вже заміняти, треба було передруковувати. Ставалося, що, скажімо, в окрузі номер 154, це Рівненська область, на одній з дільниць член ДВК видав виборцю бюлетень за пенсійним посвідченням. Вчора працювало понад 1800 спостерігачів, також працювало 52 мобільні групи. Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців. Саме з проблемою роботи окружних комісій зіткнулися у Бахмуті. Там її члени просто роз'їхались по своїх справах. І це при тому, що із ночі на порозі виборчої комісії десятки людей чекали своєї черги, щоб здати бюлетені. Подробиці далі у сюжеті. Я зол. Да. У нас немає терпіння вже. Мені 60 років. Вчора були на збирателі з супругою. Пол сьомого утра. Скільки зараз времени? Це Бахмут. 200 людей просто неба з півночі стовбичать на порозі окружної виборчої комісії. Условия, жара, туалети, да ми не будемо балакати. Отношення скотське. Вони вже не добирають слів, адже другу добу без сна та відпочинку хочуть якомога швидше здати виборчі бюлетені. Навіть втратили відчуття часу. Половина второго ночі. Скільки час? Пол сьомого. Пояснень щодо зволікання члени дільничних комісій від своїх колег з окружної не почули. До них дійшли лише чутки. Ошибки, ошибки протоколах, да, переписують, возвращають назад. І слишком часто роблять перериви. Не було кворума, щоб приймати. Не знаю, не пускають там то, хочуть щось там, які то в них розборки, то отак люди стоять, а там ото на тому на порозі. Що ж сталося 5-й ранку, коли половина членів комісії просто залишили робочі місця? І чому станом на 12-ту годину дня пораховані бюлетені з протоколами змогли здати лише 50 дільниць, пояснює голова ОВК. Це була спроба зриву засідання окружної виборчої комісії. Хтось поїхав в магазин, хтось просто сів в машину і поїхав. Комусь стало погано,
а потім ще комусь стало погано. Одним словом, більшості в нас не було, а за відсутності більшості членів комісії ми не можемо приймати протоколи. Примусити виконувати свої обов'язки членів комісії за законом неможливо. Повернулися вони у приміщення лише після того, як зрозуміли, що їм загрожує кримінальна відповідальність. Два члена комісії, кстати, до сих пор так і не появились. Эти действия были направлены на то, чтобы сорвать процесс заседания и процесс подсчета. Только после того, как приехали сотрудники национальной полиции, после того, как было написано заявление о совершении этими лицами уголовного правонарушения, они спустя некоторое время, орієнтувалися на 2 часа, приступили к виконанню своїх служебних обов'язків. Повернулися навіть ті члени комісії, яким, за їхніми словами, через погіршення стану здоров'я довелося викликати швидку. Однак із пресою вони спілкуватися не захотіли. Тим часом люди не сумніваються, добу на ногах стоять через небажання переможеного поступитися. За попередніми даними, на цьому мажоритарному окрузі лідирує підприємець Федір Христенко від опозиційної платформи «За життя». Це саботаж, розумієте? Саботаж. Страдают люди. Посмотрите, сколько их. Посмотрите, сколько. 49-й, с двух часов, они раньше приехали. Вот сейчас до этого времени 49-й принимают. А мы 119-й, 70 впереди. Простите, когда мы домой попадем? Окрім зволікання з процесом прийняття протоколів, на цьому ж окрузі спостерігачі зафіксували так звані каруселі. А от на сусідньому 49-му бюлетені для вкидання голова однієї з дільничних комісій спробувала сховати. Спостерігачі звернулися до правоохоронних органів і пізніше в сейфі виявили 900 зайвих бюлетенів. Поліція дані факти зафіксувала. Ну і буде розбирательство. Я думаю, якщо буде все доказано, діло дійде до суду і виновні будуть наказані. Та попри спроби фальсифікації, вже зранку перемогу Валерія Гнатенка, чинного мера Дружківки, визнали навіть опоненти. Це перемога по 49-му округу – це шаг до миру і розвитку. Конечно, это были непростые выборы. Выборы очень сложные. Я 15 лет фактически участвую в разных выборных процессах. Но таких сложных выборов я еще не встречал. Системные такие проблемы, которые возникают в ходе выборного процесса. Я думаю, что быстрее всего, наверное, настало время, когда необходимо уже изменять подход в подсчете голосов. Перейти на электронные системы. Оксана Вовк, подробиці, телеканал Інтер. На 46-му окрузі Донецької області члени виборчої комісії заблокували процес підрахунку голосів. Про це заявила Наталія Королевська, представниця опозиційної платформи «За життя». За її словами, це робиться для того, щоб не допустити перемоги кандидата від їхньої політичної сили Федора Христенка. Королевська вимагає, щоб правоохоронні органи та ЦВК негайно втрутилися. І також, на її думку, уваги потребує ситуація на 52-му окрузі у місті Торець. Там зафіксували численні порушення. І хоча за попередніми даними перемагає тут Олег Погодін, також кандидат від опозиційної платформи «За життя», цей результат хочуть сфальсифікувати. На сьогоднішній момент ми звертаємося в Центральну збирательну комісію, звертаємося до правоохоронних органів з тим, щоб не дати фальсифіцувати і повністю іскривити волеизъявлення людей. Многочисленніші факти нарушень, а це вброси, минирование участков, карусели, которые фиксировались под избирательными участками. Это абсолютно непонятная процедура подсчета голосов, когда люди, которым не положено было быть на избирательном участке, там оказывались, когда шла манипуляция во время подсчета голосов, на все это абсолютно зафиксировано. Спроби фальсифікувати вибори у 49-му окрузі тривають. Про це заявили у прес-службі партії «Опозиційна платформа «За життя». Там члени окружної виборчої комісії вже вкотре призначають перерахунок голосів аж із 12 дільниць. При цьому ОВК намагаються припинити свою роботу на невизначений час і зірвати процес підрахунку голосів. У 49-му окрузі із перевагою 3 тисячі голосів лідирує представник «Опозиційної платформи «За життя» Валерій Гнатенко. Подібна ситуація склалась і у 59-му окрузі. Там під різними приводами окружна виборча комісія призначає повторні повні перерахунки голосів уже із 3 дільниць. Цим затягує встановлення результатів голосування. У політсилі вважають, що це спроба підробити результати виборів в окрузі, де із перевагою майже 5 тисяч голосів перемагає представник опозиційної платформи «За життя» Володимир Мороз.
Визначення переможця може затягнутися і у прифронтовій Волновасі. У ніч підрахунку голосів спостерігачі зафіксували близько 10 порушень. Бюлетені, приміром, заносили у пошкоджених та неопечатаних коробках. А більше подробиць у матеріалі. Більше сотні людей у будівлі Волноваської окружної виборчої комісії. Члени ДВК не можуть годинами здати бюлетені. У цих коробках їх тисячі. Снимите этот беспредел, что у нас когда барана стоит здесь, отработавши время. Можно же там присесть, что? И стоит, стоит. Сколько нам, 6 часов стоять или сколько? У будівлі навіть закритий туалет. У приміщенні люди сидять по черзі, стільців на всіх не вистачає. Зали підрахунку зачинені. Поліція відкрила кримінальне провадження. Працюють одразу кілька нарядів. Спочатку спостерігачі помітили дві розірвані коробки біля однієї з дільничних комісій близько другої ночі. У них могли вкинути фальшиві бюлетені, тож контролери викликали правоохоронців. Зафіксоване інше порушення. Коробку з чергової дільниці привезли без обов'язкової присутності правоохоронця в машині. Він зі мною. Да, його немає. Без коментарів. Де чому? Я взагалі. А чому ящик не опечатаний? Все опечатане. Все зроблено. Ти носом не носа розбився, як біхою його. Близько четвертої ранку зафіксували ще один підозрілий факт. Поруч з окружкомом покинута машина із розірваними коробками та документами. Члени місцевих виборчих комісій побоюються, що підрахунок голосів за таких умов може затягнутися дуже надовго. Олег Єрмаков, Леоніта Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Не минулося без ексцесів і у прифронтовому щасті. Технології махінації там традиційні. Спроби винести бюлетень і проголосувати без паспорта. Були численні анонімні повідомлення про замінування. Много десятків нарушень, які ми зараз подаємо в суд. Ми подаємо в суд і будемо просити, щоб суд прийняв рішення по поводу результатів этих выборов в 105-м избирательном округе. Ко мне сотни людей обращались и просто криком души плакали и просили, чтобы мы им помогли. Они поверили нам, оппозиционной платформе, поверили мне, для того, чтобы мы принесли в этот город мир, для того, чтобы мы восстановили мирную жизнь в этом городе. Я нагадаю, за деякі порушення під час виборчого процесу передбачена кримінальна відповідальність. Так, за фотографування бюлетенів загрожує штраф або позбавлення волі до 3 років. Звісно, законом заборонений підкуп виборців. За грати можна потрапити не лише той, хто щось пропонує, а той, хто погоджується на хабар. До 7 років ув'язнення світить за підробку документів. Не можна також передавати бюлетень іншим особам. Заборонено маніпулювати виборчими скриньками, перешкоджати діяльності кандидата та його представників. Звісно, якщо не йдеться про незаконну агітацію. Фальшування виборчих протоколів, також кримінальна справа, за неї можуть посадити на 3 роки. За усі фальсифікації на виборчих округах винуватцям доведеться відповісти згідно із законом. На цьому наголосили у штабі партії «Опозиційна платформа за життя». Представник поліцилу Центральної виборчої комісії розповів, що триває запекла боротьба за чесний підрахунок у більшості округів Донецької та Луганської областей. Та попри це, «Опозиційна платформа за життя» упевнено тримає 2-е місце у загальному рейтингу партій, які проходять до Верховної Ради. По всем нарушениям мы будем добиваться возбуждения уголовного производства, его расследования. Как уже было сказано, в 46-52 округах идет настоящая война, которая является следствием фальсификаций. На сейчас мы видим, что у оппозиционной платформы «За жизнь» наблюдается увеличение показателей по результатам подсчета протоколов с мокрыми печатями. И результат приближается к 13%. Где-то таким он и должен быть по завершению подсчета голосов. Виборчий екшен. Щоб забезпечити порядок на одній з дільниць на Житомирщині, правоохоронців спускали туди вертольотом. Для чого? Давайте дізнаємось. Місто Коростень Житомирської області, виборча дільниця номер 64 у Палаці культури. Приблизно ополудні сюди гелікоптером доправили кілька десятків правоохоронців. Вони оточили будівлю, усі в повній амуніції з автоматами та в масках. Це працівники Національної поліції, Нацгвардії та інші підрозділи з Києва. Скільки їх не розголошують, лише пояснюють, прибули, щоб запобігти провокаціям.
Ми забезпечуємо громадський порядок, частина нарядів видвинута в місто для забезпечення громадського порядку в режимі патрулювання, то ті ж спецпідрозділи поїхали, вже є певні результати. А більшість підрозділів забезпечують вільний підрахунок, комісію, вільну роботу для того, щоб їм ніхто не заважав, для того, щоб вони чітко підрахували результати і не допустити жодних правопорушень на окружній виборчій комісії. Опозиційний блок 8, сила честь 16, батьківщина 15. Зараз на дільниці все спокійно. Члени комісії зачитують протоколи. Вони вже підрахували понад 90% бюлетенів. Спостерігачі кажуть, усе відбувається за законом. Процес підрахунку голосів проходив у штатному режимі, так як я вже не перший раз представляю опозиційну силу на окрузі 64-му. Це штатний режим, коли привозять бюлетені, їх опрацьовують, заносять в центральну і переводять на центральну виборчу комісію. Значить, ні одної жалоби, яка проходила би офіційно, була представлена на окружну виборчу комісію, не поступала ні від одного суб'єкта избирательного процесу. На виборчому окрузі впевнено лідирує мажоритарник і чинний депутат Верховної Ради Володимир Арешонков. У нього приблизно на 400 голосів більше, ніж у В'ячеслава Сігачова, кандидата від «Слуги народу». Достатньо напружена боротьба була між основними претендентами. І ми чули з уст користенців, що десь в місті з'являється якийсь невідомі, незнайомі люди, які ведуть себе достатньо агресивно. Опонентів я закликаю, як і робив це на початку виборчої кампанії, бути толерантним один до одного, раз, з повагою відноситись до виборців, два, визнати результати виборів, потиснути один одному руки, сісти за стіл перемовин і прийняти важливі рішення. Якщо й надалі рахуватиме чесно, то довіру виборців отримає Володимир Арешонков. У поліції кажуть, на цій дільниці порушень поки що не зафіксували. Загалом у Коростені близько 40 разів порушували виборче законодавство. На інших дільницях намагалися агітувати в день виборів, пошкодити бюлетені та переписати протоколи. Олександр Котов, Дмитро Шилін, Житомирська область, подробиці телеканал «Інтер». У Японії підбили підсумки виборів до Верхньої палати парламенту. Перемогу здобула керівна коаліція на чолі із прем'єром Сіндзо Абе. При цьому їй не вдалося отримати 2/3 місць, необхідних для збереження конституційної більшості. В Україні партію Абе дедалі частіше критикують. Утім, у зв'язку із роз'єднаністю у лавах опозиції, поліцилі легко вдалося здобути перемогу на цих виборах. Угода століття. Зять Трампа вирушає на Близький Схід обговорити план, що покладе край давньому конфлікту Палестини та Ізраїлю. По суті, мир готові просто купити ціною величезних інвестицій. Скільки Сполучені Штати ладні дати і кому саме? Дмитро Анопченко спробував підрахувати. Принести мир Палестині та Ізраїлю – мрія Дональда Трампа. Його власний спосіб увійти в історію, а може і Нобелівську премію отримати, і реалізувати свій план він доручив найдовіренішій людині в команді – зятю Джареду Кушнеру. Той відвідає Ізраїль і низку арабських країн, щоб обговорити угоду століття. Американська делегація, а в ній, окрім Кушнера, ще кілька впливових переговорників, лише на цьому тижні відвідає Йорданію, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Катар, Ізраїль та ще кілька країн. І скрізь пропонуватимуть гроші в обмін на мир. Трамп чинить не як політик, а як бізнесмен. Пропонує Палестині і сусіднім країнам інвестиції – 50 мільярдів доларів. Половину суми хоче віддати палестинцям, решту вкласти в економіку Єгипту, Йорданії та Ливану. Вони виступатимуть гарантами угоди. При цьому підстрахується, виплати розтягне на 10 років. І це стане запорукою того, що загострення не буде. Адже ніхто не захоче втрачати черговий транш – ані Палестина, ані сусіди. А втім, Трамп не хоче весь фінансовий тягар брати виключно на себе. Тобто частину коштів таки надасть Америка, а інша частина – це приватні кошти, тобто інвестиції, які мають бізнесменам повернутися. Ну і ще будуть транші від міжнародних фінансових структур, зокрема Всесвітнього банку. У Сполучених Штатах про цей задум говорять із обережним оптимізмом. Є тільки одна загроза – амбіції політиків – і арабських, і ізраїльських, які можуть свої політичні інтереси поставити вище за ідею, що мир все ж таки можливий. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Голосування завершується сьогодні у Великій Британії. Там обирають прем'єр-міністра. 160 тисяч членів консервативної партії протягом місяця мали визначитися із новим очільником уряду. Результати оголосять у вівторок, а у середу переможець вже сяде у прем'єрське крісло. Кандидатів двоє – це керівник МЗС Джеремі Гант і фаворит перегонів – колишній мер Лондона та екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон. Останній підкуповує прихильників рішучістю будь-що вивести Британію з ЄС до 31 жовтня. Та перспектива розлучення з Євросоюзом без угоди не до вподоби деяким урядникам. Урядникам четверо чинних міністрів вже заявили, що підуть у відставку, якщо Кабмін очолить Джонсон. Ну, а поки що чинний прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей скликає надзвичайний комітет Кубра через затримання Іраном британського танкера. За даними видання Independent, Мей планує отримати оновлені дані про розвиток ситуації із цим судном, а також порушити питання щодо посилення безпеки судноплавства у цьому регіоні. Я нагадаю, 19 липня корпус вартових Ісламської революції затримав британський нафтовий танкер в Ормуцькій протоці. На борту було 23 члени екіпажу, їм закидають порушення правил міжнародного судноплавства. Лондон погрожує Тегеранові серйозними наслідками, якщо той найближчим часом не звільнить це судно. Екс-нардепа Олександра Єфремова відпустили під домашній арешт. Політика, я нагадаю, затримали в аеропорту Києва 30 липня 2016 року. Відтоді суд 16 разів обирав йому запобіжний захід тримання під вартою. Загалом у СІЗО Єфремов відбув 3 роки. І сьогодні апеляційний суд Києва задовольнив скаргу захисників. І до кінця розслідування він перебуватиме вдома у Києві. Біля берегів Мавританії після тривалої пожежі на глибині 35 метрів затонув український риболовецький корабель «Іван Голубець». Загинув капітан судна, кримець із українськими документами та один рибалка. На момент виникнення пожежі на борту було 90 членів екіпажу. Це громадяни України, Росії. Вогонь охопив увесь корпус корабля. Людей евакуювали із допомогою інших траулерів, адже рятувальних кораблів у Мавританії не виявилось. Судно мало запаси диспального та повний трюм рибної продукції. Воно було зафрахтовано латвійським бізнесменом і ходило під прапором Грузії. На Черкащині люди самотужки рятують річку Рось. Мало не щоліта, там масово гине риба. І усе через відсутність течії та цвітіння водоростей. Місцева і центральна влада на проблему майже не звертають уваги. Докладніше далі. Ще 10 років тому під Корсунь на мальовничий берег Росі відпочивальники їхали звідусіль. Однак із кожним роком туристів стає дедалі менше. Адже купатися в річці неможливо через відсутність постійної течії. Водойма зеленіє ще на початку літа. Меня лично это не беспокоит, я не переживаю. Ну, конечно, смущает, но что делать? Если вона должна быть чище и лучше, то да. Аби показати, якою має бути вода в Росі, ми прямуємо човном у верхів'я Стеблівського водосховища до старого русла річки зі стрімкою течією та плавнями. Для порівняння, Олександр набрав воду у склянку. Річка та сама, але різниця в пробах просто вражає. Ну, це та, що ми зверху набирали, буквально 3 кілометри звідси. От. А це вже внизу, тут, де заводі, де вона збирається і де потрібно її регулювати правильно. На цій ділянці течію регулюють дві гідроелектростанції – у Стеблеві та Корсуні. Вони накопичують воду, аби пустити через велику турбіну. У стоячій воді водорості розмножуються, а потім гинуть, опускаючись на дно і споживаючи кисень. Його рівень під Стеблівською електростанцією вже майже нульовий, а отже задуха риби вже не за горами. Треба організувати скид також і верхньої води, щоб не накопичувалася біомаса, щоб це текло все. І треба забезпечити постійний проток. Тому що насправді оце водосховище, оця гребля, вона працює в режимі накопичення води і потім скиду. Тобто більше ніж півдоби вода в цьому місці не тече. За нормативами ГЕС має забезпечувати безперебійне скидання води у 2,5 кубометри, але вона цього не робить. Місцеві чиновники намагалися вплинути на енергетиків, зверталися до Кабміну та Мінекології. Однак відповіді не отримали. Я звідки знаю, чи його зареєстрували, чи не зареєстрували. Ми зверталися електронною почтою і ми направляли паперовий примірник.
Ми зверталися до Кабінету міністрів. Відповіді ми не отримали. Не чекаючи на милість від влади, жителі району заходилися самотужки рятувати річку. Зібрали гроші і закупили хлорелу – водорость, що має витіснити з Росі іншу – синьо-зелену, і наситити річку киснем. Уже другий тиждень активісти вносять її у воду. А ще частину зібраних коштів ініціативна група з порятунку Росі планує витратити на дороге обстеження водосховища фахівцями Інституту гідробіології. Вони нададуть чіткі висновки і реальні шляхи порятунку річки. Іванна Іліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер. Масово висихають криниці на Прикарпатті. Від зневоднення потерпає Галицький район. Це кілька десятків тисяч жителів. Як рятуються люди, з'ясували мої колеги. Доброї якості вода в Тустані нині дефіцит. Ми їздимо в сусіднє село. Село називається Медуха. Є там джерело. І звідти мусимо брати воду, щоб користуватися. Зі своїх криниць пити воду селяни не ризикують. Вода жовта, з осадом, ще й смердить. Ця вода, навіть неприємно її і понюхати, тому що вона має такий неприємний запах. Нею не будемо ми і не користуємося, тому що вона має накип, осад в нього є. Ламаються часто прилади, не такі, щоб використовувати воду. І машинка часто потребує ремонту. Я рахую, що вона є технічна. Пересихати криниці в селі почали кілька років тому. Рятуючись, селяни копали нові колодязі, поглиблювали старі, та проблему вирішити так і не вдалося. Через вимушену економію водних ресурсів не можуть навіть худобу тримати. І худоба була, і ми все то. А тепер немає ні в них. Курів нема, ні в мене, ми менше курів, і то не стає. І поросят не тримаємо, і всього менше, тому що нема води. А це вже сусіднє село Дубівці. Попри те, що населений пункт знаходиться просто на березі Дністра, питної води в криницях селян теж немає. Обійстя пани Ганни за 100 метрів від річки. На подвір'ї аж два колодязі, та господиня жодним не користується. Є вода, але дуже жовта. Я вам кажу, це як пив. Я вже казала сину, хоч кидай насос у Дністер, ти будемо воду від це брати. Серед причин зменшення ґрунтових вод, зміна клімату, вирубування лісів і зростання кількості великих підприємств на території району, вважають фахівці. Від зневоднення нині тут потерпає більше як 30 тисяч людей. Вирішити проблему можна, лише шляхом будівництва двох водогонів, кажуть чиновники. По приблизним оцінкам фахівців на оцю половину водогону Галич-Бурштин-Тустань, орієнтовна вартість, поки йдуть проєктні роботи, точно сказати не можна, орієнтовна вартість біля 200 мільйонів. Тобто це кошти, які є непідйомні для Галицького району і, в принципі, непідйомні для Івано-Франківської області. Але для звернення до Державного фонду регіонального розвитку потрібна проєктно-кошторисна документація. 3 мільйони гривень на її виготовлення для одного з водогонів уже надали інвестори. Другий водогін пообіцяли повністю звести власним коштом інші підприємці. Роботи хочуть розпочати вже наступного року. Жан Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Аномальне літо повертається в Європу. Після невеликої перерви у більшості країн знову буде дуже спекотно. Температура перевищить 35 градусів. Тим часом у Німеччині уряд розробляє пакет заходів для захисту клімату. Що пропонують, розкаже Тетяна Логунова. Відмовся від авіаперельотів і захисти клімат. Німецькі політики хочуть заохотити громадян подорожувати іншими, більш екологічними видами транспорту. І пропонують підвищити ціни на авіаквитки, зобов'язавши перевізників закладати в їх вартість екологічний збір. Пропозицію озвучила міністр екології країни Свенія Шульце. Мовляв, наразі її відомство розробляє законопроект, який згодом винесуть на розгляд уряду. Наскільки можуть подорожчати авіаквитки, пані міністр не сказала. Утім, у планах зробити перельоти дорожчими за подорожі залізницею. Ідею Шульце вже підтримала тамтешня молодь, яка щоп'ятниці виходить на кліматичні протести. Звісно, я розумію людей, які радіють, коли можуть дешево злітати у відпустку. Але якщо говоримо про захист клімату, треба починати із себе. Усі повинні розуміти, що неприйнятно по 30 разів на рік літати в якесь європейське місто. Я дуже рідко літаю, подорожую Європою потягом, хоча це й дорожче. Звісно, літати можна і треба, якщо немає виходу. Але я вважаю, що зараз перельоти дуже дешеві. Не проти платити більше і ті, хто літає частіше. За даними соцопитувань, ідею підтримують 63% німців. Ми знищуємо довкілля і дедалі швидше. Подивіться, що коїться з погодою.
Тому я за. Вже намагаюся обмежувати себе в польотах. Є й радикальніші пропозиції. Так, представники партії «Зелених» хочуть взагалі заборонити внутрішні перельоти в Німеччині. Не одразу, а років за 20, щоб залізниця встигла підготуватися до напливу пасажирів. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чому жителі Нью-Йорка залишилися без електроенергії? Що знайшли на дні моря біля Франції? Та де влаштували перегони у підгузках? Про це та інше у нашому огляді. Велике яблуко частково занурилося в темряву. Через несправність у електромережах минулої ночі майже 50 тисяч жителів Нью-Йорка лишилися без світла. Блекаут зачепив райони Квінс і Бруклін. І це на тлі рекордної спеки у Сполучених Штатах. Температура в місті сягає 37 градусів за Цельсієм. У пошуках нічної прохолоди люди повиходили на вулиці. До фургонів із морозивом шикувалися черги. 32 людини загинули за одну добу від ударів блискавки в Індії. Ще 13 постраждали. У штаті Утар-Прадеш уже кілька тижнів вирують мусонні дощі з грозами. Місцева влада розпорядилася про компенсацію родичам загиблих і належне лікування потерпілих. Зазнають збитків і сусідні штати. В Асамі масштабні повені. Загалом негода забрала понад 200 життів у регіоні. Щонайменше 30 людей отримали опіки внаслідок лісових пожеж у Португалії. Серед них 8 вогнеборців. Одна людина у тяжкому стані. Загорілося одразу в кількох місцях. Через сильний вітер полум'я стрімко поширилося. Окрім пожежників, до гасіння залучили військовиків. Задіяли також сотні одиниць техніки, зокрема бульдозери. Перекрили кілька великих автошляхів. Поліція відкрила провадження за підозрою в підпалі. Давно сподівана знахідка. У Франції виявили субмарину, що потонула 50 років тому. Дизельно-електричний підводний човен «Мінерва» пішов на дно разом з екіпажем біля берегів Тулона. На борту було 52 людини. Причини трагедії не з'ясували й досі. 2 роки човен безуспішно намагалися знайти. В одній з експедицій участь брав відомий підводник Жак Ів Кусто. Пошуки відновили за наполяганням родичів загиблих. Попри можливість застосувати новітні технології, керівництво військово-морських сил не було певно в успішності операції. Виявити розташування затонулого корабля допоміг підводний дрон. Космічний дебют. Індія успішно запустила на орбіту ракету зі своїм місяцеходом. Станція «Чандраян-2» мчить до південного полюса нашого супутника. Апарат повинен взяти там зразки ґрунту. У майбутньому Індія планує добувати на місяці «Гелій-3» і доправляти його на Землю. Вартість місії – 150 мільйонів доларів. Відсутність виходу до моря – не завада для справжньої регати. Так вирішили серби. І ось уже не перший рік влаштовують масові веселі змагання на річці Дрині. До участі залучають увесь надувний флот – від справжніх катерів до дитячих гумових плавзасобів. Захід, що колись розпочався зі звичайного сплаву гурту ентузіастів, зажив неабиякої популярності. Цього року сербська регата на Дрині зібрала понад 30 тисяч учасників і глядачів. Спортсмени в підгузках. У Нью-Йорку влаштували перегони немовлят. До участі допустили малюків, які ще не вміють ходити, віком від 6 місяців. Кваліфікацію пройшов 31 учасник. Під заклики та заохочення матусь вони долали 4-метрову дистанцію. Переміг 14-місячний Лукас зі Стейтен-Айленду. Після оголошення старту він був єдиним, хто взагалі зрушив з місця. Котяча прес-конференція. Казус стався з поліцейськими в канадському місті Сурей. Сержант доповідала про розкриття подвійного вбивства з увімкненим фільтром у Фейсбук-трансляції. Тому в жінки на відео були котячі вуха, ніс і вуса. Пізніше поліцейські трансляцію перезапустили і попрохали вибачення глядачів. На Львівщині археологи натрапили на одну із перших на території України християнських церков. Її шукали 4 роки. Докладніше розкаже Христина Гашенко. У центральному парку Буська неподалік від головного входу на пагорбі працюють археологи. Досвідчені науковці разом зі студентами на глибині більш ніж 2 метри проводять розкопки. О, це труна, а то може плитка. Я вам кажу, що то є струхлявіле дерево, це буде кришка труни. За 4 роки науковці відкопали 35 фрагментів людських останків, серед них дитячі. Припускають, тут був цвинтар, а поруч церква. До того ж, одна з перших християнських святинь. Про це свідчить знайдена керамічна плитка. Коричневий, жовтий і зелений. І навіть за тими кольорами можна пізнати, якого часу той храм був будований. Знайдена частина підлоги вигнута донизу. Археологи впевнені, під церквою раніше була житлова будівля.
Очевидно, що ця церква була дуже маленького розміру, вона була компактна. Очевидно, що вона також призначалася для оборони. Фундаментів як таких не існує, тут немає класичного каменю. Церква будувалася на глиняній основі. Про церкву історикам відомо мало. Припускають, саме цей храм Богоявлення літописці згадують у єдиному Бузькому літописі. За історичними даними, церква проіснувала менше 100 років. Археологи певні, вона згоріла. Про це свідчать сліди згарища, знайдені у розкопі. Втім, чи навмисно її підпалили, залишається загадкою. Під час розкопок науковці знайшли залишки від глиняних глечиків 12 століття. Їх місцеві жителі використовували як посуд. А вже у верхніх шарах землі археологи відкопали бойові артефакти. Певні, це місце битви 14 століття. Тут представлені знахідки, наконечники арбалетів 14 століття, підкова, стремено, шпори, бойова сокира, бойовий ніж. І відповідно велися і бойові дії свого часу. Мабуть, що то польсько-венгерська війна цього періоду. Своєю історією розкоп приваблює місцевих жителів. 72-річний Віктор Солопов приїздить щоразу, тільки но в парк приходять археологи. Хочу знати історію свого краю, бо я ще в ті роки малий був, а тоді ще розкопи не проводилися. Тепер вже останні ті роки, як тут почали розкопувати, то ну, цікаво, як колись був Бузьк ще заснований, тож тисячу років тому. Працюватимуть науковці весь археологічний сезон до середини серпня. Знайдені артефакти планують описати та передати музею Львівського національного університету Франка. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Це всі новини на сьогодні. Легкого нам всім тижня. Побачимось завтра.